осіннє таке. Називається «Осінній очерк». Осінній ліс заснув під покривалом із листів жовтих. Сонце луч взглянув несміло, робко із-за туч, і от уже заволокло туманом поля, луга, длинную дорогу, что убегает вдаль за небеса. Земли родной осенняя краса уходит тихо-тихо, понемногу. Как осень золотую не любить за яркость красок, ведь сама природа ей благодарна снова, год от года, за то, что вновь весной ей жить.